депутатів. Так от ми вирішили розібратися, множинне громадянство, чи не суперечить воно чинному законодавству щодо громадянства України, з Русланом Сидоровичем, юристом. Руслане, добрий вам день. Вітаю вас. Руслане, дивіться, скільки 30 років вже діє один закон України про громадянство. Чи не суперечить, якщо, звичайно, ви достатньо вивчили, чи не суперечить те, що вносить президент Зеленський до Верховної Ради, нинішньому закону про українське громадянство? Давайте ми нашим глядачам спочатку пояснимо, яке є чинне правове нормативне регулювання, і почнемо з Конституції України, а саме статті 4. В Україні існує єдине громадянство. Далі, коли ми звертаємося до закону про громадянство, саме статті 2, ми отримуємо роз'яснення, що ж таке є єдине громадянство. Єдине громадянство – це громадянство держави Україна, що виключає можливість існування громадянства адміністративно-територіальних одиниць України. Якщо громадянин України набув громадянство підданства іншої держави або держав, то у правовідносинах з Україною він визнається лише громадянином України. Таким чином, ми бачимо, що поняття «єдине громадянство» означає, відповідно до Конституції України і до закону, не можливість існування лише одного громадянства, а це вживається поняття «єдине громадянство» у контексті такого запобіжника федералізації чи конфедералізації України. І тому, в принципі, жодним чином існуюче законодавче поле не є, і передусім Конституція, забороною на існування множинного громадянства. Якщо ми говоримо про законопроект Зеленського, а саме законопроект 6368, який є внесений, це законопроект, який викладає закон про громадянство у новій редакції, то там вживається передусім запобіжник щодо можливості існування так званого множинного громадянства щодо країн з міграційним ризиком, перелік яких визначає Кабінет Міністрів. Разом з тим, я би тут акцентував більше увагу не стільки на законодавчому регулюванні, скільки на необхідності проведення широкого суспільного обговорення, тому що закони повинні прийматися такі, які мають суспільне схвалення, і відповідно вони можуть отримувати достатньо суспільну легітимність. А саме у цьому випадку однозначно, що у суспільстві існують різні думки. Крім того, нам потрібно так само не забувати передусім про війну з Російською Федерацією. Нам потрібно не забувати, в принципі, про міграційні ризики, які мають і глобальний контекст, і які, безумовно, торкаються також і держави України. Таким чином, попри відсутність конституційних, на мою точку зору, заборон на існування множинного громадянства, існує цілий ряд моментів, питань, які слід обговорювати. Це стосується, до речі, не лише російського громадянства, ряду інших держав, які є державами-сусідами України, де при легалізації множинного громадянства, тому що ми знаємо, що насправді важко говорити про кількість, але не така вже й мала кількість громадян України мають інший паспорт. Це мова йде не лише там про олігархів чи політиків високого ешелону. Чи не спровокує це певних проблем, і в який спосіб робити ці запобіжники, і як роз'яснити громадянам правильно цю ідею і отримати зворотній зв'язок з тим, щоб ця ідея мала право на життя. Окремо слід зазначити, що у світі є різні підходи, є чимало держав, які допускають множинне громадянство, допустимо, та ж сама Німеччина, є країни, які його забороняють. Разом з тим, от ще раз застерігаю від дуже такого лінійного підходу. От давайте ми або дозволимо, або Руслане, заборонимо. Руслане, я переб'ю вас, бо ми так багато говоримо. Коротко, буквально двома одним реченням для глядачів. Все-таки, яка різниця від того, що пропонує Зеленський, множинного громадянства, від подвійного громадянства або потрійного?
От тут ми хочемо розуміти. Ну, множинне громадянство означає, що громадян, що особа може мати громадянство не лише однієї держави, а громадянство або підданство кількох держав. Чим це відрізняється принципово від існуючого правового регулювання? Ні, від подвійного громадянства, я маю на увазі. Від подвійного, ну, тобто множинне, це означає, що може бути подвійне. По-простому. Не два паспорти, може бути три, чотири. Ага. Тобто громадянин України може мати там, умовно кажучи, ізраїльський, ще американський, німецький паспорт. Там, але не російський, відповідно до цього. Так, які конкретно от ви бачите найбільші плюси цього законопроекту, якщо він, звичайно, буде прийнятий? От плюси. Критики багато. Передусім, якщо ми говоримо про гіпотетичні плюси, тому що, ну, насправді зараз поки що дуже складно говорити про законопроект, про ідею, скажімо, так? Так. Це те, що теоретично це може збільшити кількість охочих бути громадянами України, комусь приїхати в Україну на проживання, комусь стати, ну, в хорошому значенні того слова, лобістом або амбасадором українських інтересів в інших державах, але разом з тим, для того, щоб це зреалізувалося, необхідно створити глобально привабливі умови і, ну, самої держави Україна. Це так, зрозуміло. Щоб висловлювати. Так. Це зрозуміло, аби люди захотіли сюди приїхати. Можливо, хтось вже хоче сюди приїхати, а можливо, когось ми повинні змотивувати приїхати в Україну і отримати громадянство. Так, ще так, одне. Ну, і тут важливо, щоб ми просили сюди приїжджати, ну, громадян не найбідніших, найзлиденніших країн, а успішних, з високим інтелектуальним потенціалом і так. Ну, зрозуміло, так. Тут, знаєте, ще можна встановити критерій, в'їжджаючи потрібно мати певні статки. Ну, але це, мені здається, вже певно. Ну, до речі, набуття громадянства певних держав прив'язується також до інвестицій в економіку держави. Тому такі кейси в світі теж є присутні. Maybe. А ще скажіть, Руслане, от конкретний, мабуть, останнє питання. Є серед моїх знайомих кілька ситуацій. Люди в 2014 році з Росії переїхали в Україну, тому що не були згодні з політикою Путіна відносно щодо нашої держави. З Росії в Україну вони переїхали. Прожили тут певний час. Але на даний момент так і не можуть отримати паспорт громадянина України, тому що встигли там в засобах масової інформації або в соціальних мережах понаговорювати про російську владу такого, що вони не зможуть переступити через двері консульства або посольства Російської Федерації, бо їх там приймуть під білі рученьки. А для того, аби отримати українське громадянство, потрібно спершу відмовитися від російського громадянства або якогось іншого і принести довідку про те, що ти здав паспорт. І от в мене є знайомі, які вже навіть отримали посвідку громадянина, але паспорт український не можуть отримати, тому що не можуть здати російський. От чи допоможе цей законопроект вирішити дану проблему? Або можна якимось іншим чином вирішити дану проблему? Тому що таких людей багато, в тому числі і в медіа. Журналістів 2014 році сюди переїхала велика кількість. Саме так, це і в медіа, це і люди, які брали участь у збройному захисті України від російської агресії, так, в громадському житті. Тобто, справді, таких осіб є. Дійсно, законопроект 63-68, він закладає окремий механізм набуття громадянства України особами, які приїхали сюди з держави-агресора і бажають позбавитися того громадянства, набути громадянства України, там встановлюється окремий механізм. На мою точку зору, він все ж таки потребує доопрацювання, але ідея така там є закладена. Тобто, в будь-якому випадку, до другого читання цей механізм можна, звичайно, дошліфувати. Так. Але я тут хочу ще відмітити, що прийняття самого цього закону у новій редакції буде недостатньо, тобто ще потрібно буде вносити зміни до ряду інших законів і розпоряджень Кабінету міністрів, інших підзаконно-нормативних правових актів. Тобто, насправді, це є, ну, такий цілий пласт законодавчої роботи, це не так легко змінити цей механізм і впровадити інститут множинного громадянства. Руслане, але все-таки ту проблему, яку я озвучив, правильно я вас розумію, немає зараз механізмів вирішити, аніж прийняти новий закон? Чи, можливо, є інші механізми? Ну, від
відверто кажучи, давайте навіть банально виходити з практики, щоб наші глядачі теж не засипалися у складній юридичній термінології. І сьогоднішній президент, і попередній президент, і зрештою, попередні президенти надавали українське громадянство, тому що це саме рішення у компетенції президента, різним особам, політикам, міністрам, бізнесменам. Тому теоретично, подавши декларацію, ну там можна відправити відповідною поштою, що особа подала декларацію на відмову від того ж самого російського громадянства, президент може надати таке громадянство. Але якщо класти руку на серце, і про це всі багато говорили, насправді це не буде абсолютно правильний юридичний механізм. Тому для того, щоб не було потім якихось інсинуацій, щоб була порушена процедура, звичайно, цей аспект потрібно змінити і спростити, щоб особливо ті особи, які постраждали від держави-агресора, її громадянами, так, і тепер я зрозумів. Просто так, Руслане, останнє закінчу. Просто є знайомі мої, які вже отримали від президента громадянство, але паспорт не можуть отримати, тому що не можуть надати довідку, що здали свій паспорт в Росію. А здати вони його фізично не можуть, бо в консульстві або в посольстві приймуть одразу. От в чому річ. Ну, беззастережно, ну тут, але це вже не є питання регулювання на рівні закону. Це те, що я вже говорив, на рівні підзаконно нормативних правових актів, це може легко виправити Кабінет міністрів, ніж зміни у відповідному стану. Окей, зрозумів. Буду моїх знайомих направляти до вас, аби ви їх змогли проконсультувати у вашій фірмі, яка називається Aryo Law Firm. От якраз Руслан Сидорович є партнером, юристом-партнером Aryo Law Firm. Дякую вам дуже, що були з нами на зв'язку. Дякую.